Маленькі, але вкрай важливі речі. Колектив Калинівського ринку закупив для ЗСУ прилади нічного бачення та тепловізор. Заради спільної перемоги колектив Калинівського ринку відгукнувся на запит Чернівецького підрозділу ТРО. Крім щомісячного військового збору, вирішили закупити нагальне для фронту. В мирний час нам виділяються кошти на соціально-побутові потреби. Ми оздоровлюємо працівників Калинівського ринку, дітей, оплачуємо путівки, санаторно-курортне лікування. Під час військових дій ми вирішили, що ці гроші доцільніше віддати нашим хлопцям, допомогти, чим ми можемо. Тому закупили ось ці прилади і передаємо нашим військовим. Я думаю, що на передовій вони їм потрібніші, а ми вже будемо оздоровлюватися в мирний час. Військові кажуть, коштовні прилади доволі крихкі та постійно зношуються, тож вони потребують оновлення, особливо зараз, коли на вулиці швидко темніє. Тобто хлопцям зараз це необхідно, щоб вони могли бачити, орієнтуватися в даній місцевості. Тим більше зараз підрозділ виконує завдання в гарячій точці, це є Донецька область. Хлопцям це допоможе в першу чергу, це коли йде евакуація, коли є можливість забрати там пораненого, наприклад, чи так далі. Тобто, як ви кажете, такі прості банальні речі зараз найбільше необхідні в цей час саме там. Вони можуть рятувати життя як нашим хлопцям, пораненим. Колектив Калинівського ринку постійно допомагає українській армії, адже тут майже в кожній сім'ї є той, хто стоїть на захисті нашої країни. До того ж, 48 працівників ринку також служать в армії. Від правкому їм виділили по 5 тисяч гривень та постійно відправляють те, що просять бійці. І хлопці напряму звертаються, безпосередньо підтримуємо контакти з тими хлопцями, які, значить, зараз воюють, там ми і кальоши їм там злагодували, ну, що могли, і генератори, і там часом і харчі, тобто, ну, в чому є потреба для хлопців, ми стараємося допомагати так і централізовано, і на якихось особистих контактах. Ну, газові балончики ми відправляли, і якісь ці гарячі кружки, і мивіну, і чаї, і таблетки, і тонометри для тиску. Тобто, ну, в чому є потреба у козаків, та й стараємося так допомагати, якщо є можливість. Служить в ЗСУ і комерційний директор ринку Степан Меленко. Нині він проходить реабілітацію та незабаром планує повернутися у гарячі точки. На жаль, серед працівників Калинівського ринку вже 5 загиблих і один безвісти зниклий. Олена Крічко, Ярослава Боячук, чернівецький репортер телеканал Сі4.